Спарта у нас дуже в гарному стані, комфортна, алюмінієва на 28 колесах. Дуже має широке комфортне сідло, плюс тут є амортизація, щоб вам було дуже комфортно по бруківці. Тут маєте планетарна втулка Nexus 8, максимально надійна, алюмінієвий багажник, добротний стоїть, вилучка амортизаційна, у нас стоїть крила СКС німецькі, резина, що в доброму стані, можна їздити руками. Має серворуль, теж немаловажно, собі в дорозі регулюєте наклони. Плюс верх-вниз піднімається, сідло так само верх-вниз піднімається. Ціна 8950, має підніжку, педалі йдуть в комплекті. Комусь буде цікавий, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надіслано новою поштою.